Вітаю вас, друзі! Я постійно кажу, що ми маємо реагувати на слова публічних українських осіб, які виступають або діють проти України, тому що вони є людьми, які несуть соціальну відповідальність за те, що роблять або кажуть, бо на них рівняється дуже велика, в тому числі українська, а іноді і світова аудиторія. Сьогодні про одного із таких я пропоную і поговорити. Пам'ятаєте, є такий співак Ваня Дорн, який свого часу одягав футболку із тризубом для того, щоб українці не смерділи. Надо вичистити зубцем, щоб по поводу костюму ніхто не воняв. Коли вже був четвертий рік російсько-української війни, коли російські окупанти вже вбили дуже багато українців, він казав, що росіяни та українці насправді брати. Русські українці браті? Ну, мені подобається так думати. До того, раніше він давав гроші на українську армію, але коли його у 2017 році запитали про це, то він став усе заперечувати. Деньги давались на цих самих пострадавших в Маріуполі, коли пройшла атака, коли пройшов обстріл. Але якось Ваня забув сказати, що це був за обстріл. А я нагадаю, Маріуполь обстріляли російські окупанти, стріляли по житловим кварталам і вбили більше 30 цивільних осіб. І робили це саме російські окупанти, яких Ваня вважає своїми братами. Но один із волонтерів вирішив розпорядитися, а той, який, собственно, писав цей пост, вирішив розпорядитися цими деньгами по-другому. І вселюдно мене поблагодарив за це. Після таких антиукраїнських заяв Ваню Дорна почали дуже сильно критикувати і правильно. А на його захист стали російські федеральні телеканали. Український Певец Іван Дорн після скандального інтерв'ю російському блогеру став об'єктом для нападок. Сам Ваня записав відео із віршем у відповідь на цю критику, але не вибачався перед українцями. Я говорю не так, як всі. А значить, будуть непременно вертіть мене вокруг осі. Складно не погодитись. Коли ж Дорна, українські журналісти з телеканалу 1+1 намагались запитати про цю історію, то він починав просто тікати. Ви дійсно вважаєте, що між Росією і Україною дружба, і що немає ніякої війни? Ви прокоментуєте? Після того у Дорна скасувалось дуже багато концертів в Україні, скасували концерт в тому числі і в Одесі. І я дуже тішуся, що був причетний до того, що Дорн не зміг виступити в Одесі. І користуючись нагодою, я закликаю вас підписуватись на мій канал. Будемо боротись проти прибічників російських окупантів разом. Так ось, після того Ваня Дорн перестав виступати в Україні, але продовжив виступати в Росії. І ходити на російські телевізійні передачі. Зовсім нещодавно, наприклад, він був в гостях у Івана Урганта, який кілька років тому казав, що він нарізає салат, як червоний комісар нарізає мешканців українського села. І він уже повернувся. Іван Дор! Вань, здорово. Вань, з днем рождения! Спасибо большое, Вань. Днем рождения. Я маю підкреслити, що Дорн після тих своїх виступів і після того, як він продовжив виступати перед окупантами, не став вибачатись перед українцями, став робити вигляд, що усе нормально. І здавалося б, ну, такого зрадника і відвертого українофоба більше не повинні були б сприймати серед українського шоу-бізнесу, зокрема. Але ні. Наприклад, нещодавно він бачився із Потапом, із там його гуртом «Мозги», і вони досить мило спілкувалися. Когда реп-альбом? Але і це не все. Пам'ятаєте, Дорн тікав від журналістів телеканалу 1+1. Минуло кілька років, і ось він вже спокійно ходить на канал 1+1, і там люб'язно спілкується із ведучими. Іван Дорн. Заходь. Привіт. Привіт. Проходь, будь ласка. Так ніби нічого і не сталося, так ніби він і не казав нічого проти України. Наче нічого і не було. Також Дорн виступає просто зараз на російському федеральному телебаченні у програмі «Голос». Іван Дорн. І при цьому одночасно він є учасником програми «Голос країни» на телеканалі 1+1. Непогано так всівся однією дупою на два стільця. Слухайте, десь Дорн був? Дорн. Де Дорн? Де?
Слава, ти? Вань! О, здорово. Ваня. Здорово, радий бачити. Як бачите, українське телебачення та деякі українські зірки готові пробачати українофобів, навіть коли ті не просять про вибачення. Готові закривати очі на те, що їхній улюбленець Ваня Дорн діє сьогодні фактично в інтересах російських окупантів, які вбивають українців. Тому що їм плювати просто на життя українців. Це ж просто якісь там людські долі, людські життя. Хіба можна це порівняти із баблом, яке можна заробити, хайпуючи на імені Дорна. Але ми із вами не телебачення і навіть не Потап, тому ми не будемо пробачати Вані його виступи проти України. І є цілком дієвий спосіб нагадати, що співпрацювати із Дорном, ну, м'яко кажучи, неправильно. А іще можна Дорну самому показати, що співпрацювати із ворогом – це іще й фінансово невигідно. Дуже відомий світовий бренд Puma нещодавно припустився серйозної помилки. Вони у себе на Фейсбуці опублікували пост, у якому Ваня Дорн рекламує їхню продукцію. Можливо, Puma не знає про позицію Дорна, або не знає про те, що в нас триває російсько-українська війна, або, можливо, їй просто бабло дорожче за репутацію, а тому я закликаю вас переходити за посиланням в описі до цього відео на той самий пост у Фейсбуці і писати у коментарях усе, що ви думаєте про співпрацю відомого бренда із українофобом Ванією Дорном. Якщо Puma не розірве контракт із Дорном і продовжить із ним співпрацювати, то тоді я закликаю вас бойкотувати цей бренд і нічого у них ніколи не купувати та розповісти про це своїм друзям, а якщо Puma припинить співпрацю із українофобом, то я їй подякую, і це буде чудовою наукою для кожного українофоба, який виступає проти власної країни, і ця наука буде полягати в тому, що якщо ти любиш окупантів, то ти отримаєш збитки. Такі приклади вже є. Після антиукраїнських дій блогерки з TikTok Dirubens купа компаній перестали із нею співпрацювати. І я сподіваюсь, Puma зробить так само із Дорном. Росія чи Україна? Росія. Благодарна молодіжному крилу ОПЗЖ за публічну підтримку, а також каналу 112. Якщо Таїсія так сильно любить Росію, то нехай її любить без грошей від українського бізнесу. А для того, щоб це відео було максимально ефективним, обов'язково поширте його в соціальних мережах та натисніть до нього лайк. Чекаємо на відповідь Puma і пам'ятаємо про кожного зрадника.